рухатися і до захисту держави, і до остаточної української перемоги. Слава Україні! Завжди спогад про нього ця усмішка. От, був веселий, любив жартувати, розумів жарти і йшов по житті фактично з таким оптимізмом. То, на превеликий жаль, навіть не зважаючи, що ми мали вже і близьких людей в системах влади і силових структур, доступ до цієї справи є закритим. Ми знаємо, що його вбили. У нас було багато різних версій, ми проводили своє розслідування. Найбільш вірогідною виглядає те, що його вбили за його позицію в питаннях відстоювання Почаївської лаври як державної цінності і непередачі її московському патріархату. Він наш патрон, патрон нашого коріння, це означає, ми беремо з нього приклад і наслідуємо його. Ми рахуємо, що йому дали з спини удар, щоб він помер, бо він був дуже чесним політиком, але і тоді в той час таких, як він, пробували вбивати, щоб їх не можна було підкупити. Він є... Є, так би сказати, патроном нашої організації молодіжного націоналістичного конгресу. В той час він був заступником голови ОУН, от і одним із творців МНК молодіжної організації. От він загинув не своєю смертю, його вбили за його діяльність. От і ми кожного року відзначаємо цю річницю. Ми вважаємо його своїм хресним батьком.